будуть розуміти військові, що про них думає не тільки як для захисту, а про людей. Постійно долучається до благодійних зборів на потребу ЗСУ, бо і в її родині є військовослужбовці, розказує восьмикласниця Анастасія Кухарук. Я вирішила принести пасочки, м'язко. 14-річна Дарина у благодійний кошик для солдата поклала яблука. Щоб наблизити нашу перемогу, і хлопці мали що перекусити на бойових позиціях. Благодійна акція «Великодній кошик для солдата» триває впродовж нинішнього дня. Участь у ній може взяти кожен охочий, говорить керівниця Луцького палацу культури Тетяна Ліпич. У палаці, каже, паралельно готуються до виставки конкурсу кондитерського мистецтва «Патріотична паска», в якому змагатимуться 10 учасників. Будуть брати участь кондитери та хлібопекарні нашого міста. Відвідувач матиме можливість взяти участь у голосуванні, проголосувати за найкращу пасочку. Керівниця кондитерського закладу Алла Зінченко для участі у конкурсі принесла панеттоне, оздоблений патріотичною символікою. Прикрасили її в українських традиціях. Сьогодні це актуально. Хотілося підкреслити, що потрібно пам'ятати за українську символіку і не виводити її з нашого побуту. Вдячні 100% тільки нашим захисникам, нікому іншому, інакше нам не буде можливості так працювати і жити наше життя. Принесли в великодній кошик паски панеттоне власного виробництва. Це випічка італійська з цукатами, з родзинками. Прикрасили на наш смак, надіємо, що їм буде смакувати. Як розповіла керівниця Палацу культури Тетяна Ліпич, найкращу паску продадуть на благодійному аукціоні. Виручені гроші перекажуть на потреби українських військовослужбовців. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.